мав честь бути запрошеним на вручення сертифікатів про перенавчання, скажімо так, де про здобуття бувших військових професій, ну, які зараз актуальні, Королівство Норвегії спільно з Україною, але у нас цей проект реалізує економічний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Коли в мармуровій залі були ці вручення, мені прийшла ідея запропонувати, скажімо так, керівнику проекту, це Володимир Рубцов, на моїй увазі, який представляє фонд і фінансує цю програму, з деканом економічного факультету, з паном Русланом, коли поспілкувався, і підійшов з ідеєю, все-таки, ну, ми волонтери опікуємося про адаптацію, в тому числі хлопців, які повернулися з АТО. Я подав таку ідею, чи вони могли би розглянути, і прийшло там до 3 місяців, і вже отримали схвальний відгук, що розглянули таку можливість, і вже наступний набір з того, що я почув від, скажімо так, фахівців і від керівництва економічного факультету, що учасники АТО, ну, звісно, там є певні вимоги, але вони однозначно можуть бути вже до цього включені до цієї програми і бути слухачами і учасниками цих навчань. Тому це перший крок. Я думаю, можливо, після далих таких проєктів ми перейдемо до більших створення робочих місць і ще ширше, ну, співпрацю між Королівством Норвегії і Україною в такий спосіб і будемо допомагати хлопцям, які повернулися з АТО. Дуже багато підводних якихось течій, рифів, з якими люди, які вирішили зайнятися бізнесом, можуть сьогодні, і вони стикаються з цими проблемами, перепонами. Тому максимально практичне пояснення, крім цього, там вид психологічної допомоги, там можливість війти в бізнес учаснику АТО і членам його родини. Тобто це вже може бути консультації, як створити сімейний бізнес, які можуть бути перспективи, які можуть бути перешкоди. Я вважаю, це, ну, дуже актуально в наш час, коли кількість робочих місць, ну, не так збільшується в нашій країні, як би нам хотілося.